Добрий вечір. На ЮА Поділля тема дня. Мене звати Алла Самойленко. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. У рамках громадського проєкту «Атестація місцевих депутатів» оцінювали роботу депутатів Хмельницької міської ради. Наскільки депутати сумлінні у своїй діяльності? Які оцінки отримали цього разу? Та чи врахували рекомендації, які отримали після попереднього оцінювання? Про це піде мова сьогодні. У студії голова громадської організації «Хмельницька ініціатива» Олег Черненко. Вітаю вас, пане Олеже. Вітаю. До нашої розмови також скайпом пізніше приєднається Михайло Кривак, секретар Хмельницької міської ради. Нагадаємо, ми працюємо наживо. Якщо маєте запитання, чи хочете поділитися своїми думками про роботу міських депутатів, телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Свої коментарі можна також залишати під трансляцією теми дня на сторінці ЮА Поділля у Фейсбук. Пане Олеже, сьогодні ви презентували дослідження роботи депутатів Хмельницької міської ради за період з листопада 2018 по листопад 2019 року, тобто за четвертий рік повноважень. Що досліджували? Досліджували відкритість депутатів, досліджували, наскільки депутати прозорі в своїй роботі, наскільки вони доброчесні. І як вони звітують перед громадянами, тобто як вони показують результати своєї роботи мешканцям нашого міста. А як встановлювали результати? Тобто ви досліджували це? Що в рамках цього дослідження робили? Я, можливо, почну трохи раніше, давайте. Що ми не придумали нічого нового. Ми насправді взяли закон про статус депутата місцевої ради, в якому є чітко повноваження і чітко, що зобов'язаний робити депутат міської ради. Взяли закон про доступ до публічної інформації і закон про місцеве самоврядування. Додали до цієї страви, так би мовити, ще кращі практики, як от, наприклад, робота депутата у соціальних мережах. Коли я попередній раз презентував це минулого року, зі сторони це могло виглядати смішно, оскільки немає Фейсбуку, та й немає Фейсбуку. Ну, тому що основне джерело – це Фейсбук зараз. Але, як ми бачимо в нинішній ситуації, соціальні мережі якраз є виходом для депутатів додатковою комунікацією. Тобто, ми додали, цього немає в законі, але ми додали, що було б добре, якби депутат використовував соціальні мережі. Це така новація цьогорічна. Це ми і того року про це говорили. Але більшу увагу звертали. Так, ми більшу увагу звернули. І от насправді цього року ситуація довела, що на це потрібно теж звертати увагу. Також ми ввели такий критерій, як голосування за якісь спірні проекти рішення. Тобто, чи було якесь попереднє обговорення, чи просто депутати взяли і проголосували. От ми вибрали у місті Хмельницькому, в кожному місті була своя ситуація. У місті Хмельницькому досить скандальне було рішення по Спортсіті, так званому. Це забудова за адресою Прибузька 5/1. Ну і ця історія вже триває. Так, ця історія триває давно, але немає якогось, не було якогось такого великого обговорення. Ми знаємо, що перед сесією громадськість робила прес-конференцію з цього приводу, але ніяких результатів не було. Тому ми дивилися, які депутати просто проголосували за, то вони отримали, наприклад, 0 балів відповідно до наших критеріїв. Ну, це теж цього немає в законі, але ж депутати повинні радитись з мешканцями стосовно якихось резонансних питань. А оцей моніторинг, він як проходив? Він якимись етапами, чи це постійно відбувалася ця процедура? Робота відбувалась постійно, насправді, протягом цього періоду, який ви зазначили. Тобто дивилися, і що є взагалі на сайті міської ради, дивилися, як депутати проводять прийом свій, і врешті от подивилися, як депутати звітують вже цього року, після минулорічних зауважень, що вони врахували, що не врахували, насправді врахували, звіти стали кращими, якіснішими. Тому є хороші тенденції, наприклад, під час минулої презентації ми також були присутні 5 чи 6 депутатів міської ради, не пам'ятаю вже, але дійшли спільної точки зору, що варто розмістити, наприклад, на сайті міської ради номера телефонів контактні, тому що там є помічники, а є от, має бути прямий номер, за яким можна подзвонити, будеш знати, що ти дзвониш чи депутату, чи от напряму зв'язок до нього. І такі номери телефонів з'явились, тобто наші глядачі можуть зайти на сайт міської ради, відкрити вкладку «Депутати» і побачити, як можна сконтактувати з цими депутатами.
Я дивилася цю інформацію минулого року і порівняла з інформацією, яка є наразі на сайті. Дійсно, там додалася інформація і не тільки про контакти, а і ще інша інформація, яка стосується звітів і приймалень. І дійсно, це більш інформативно. Якщо говорити про ту інформацію, яка є на сайті, вона то є. Наскільки вона достовірна? Ви це перевіряли? Так, ми перевіряли достовірність цієї інформації. По-перше, ми перевіряли ще й повноту. Досі в одного депутата немає повної якоїсь біографічної довідки, там, робота, підприємець, освіта, вища і так далі. Ну, тобто, дуже все коротко, нічого не зрозуміло, чим займався, яка попередня історія цього депутата. Це Руслан Афійчук. Решта депутатів, вони розширили свою інформацію, тобто можна зайти, подивитись, що там є. Також стосовно достовірності, ми перевіряли, найважливіше – звірити приймальні. Так. Чи вказані приймальні є, і чи проводиться прийом, чи не проводиться? Як ви висловилися, на минулому звіті були такі зашифровані приймальні, тобто вона ніби є, а її й немає. Можете навести приклад? Наприклад, другий рік підряд ми не можемо знайти приймальні депутатів Андрія Черніцького і Володимира Ясенка. От там навіть, якщо я не пам'ятаю, в Черніцького є табличка, а в Ясенка навіть таблички немає. Тому що там кожна приймальня має бути обладнана табличкою. І от нема депутата взагалі, не знаємо, як його. Я пам'ятаю, ще кілька років назад я не спілкувався з помічником Володимира Ясенка, але чомусь віз і досі там. Тобто, як тоді людина може проводити прийом? Знову ж таки, у Руслана Фійчука взагалі, я так розумію, відсутня приймальня. Тому що немає контактів. Я знаю, що ваші колеги-журналісти телефонували минулого року пану Руслану. Він сказав, він назвав адресу, якщо не помиляюсь, це в торговому центрі «Квартал» ця адреса, але там немає ніякої депутатської приймальні. В Олександра Скочеляса там ситуація досить цікава. Можна вийти з ним на контакт, в нього досить відкрита помічниця, але як такої фізичної приймальні ми теж не знайшли, хоча можна домовитись, десь зустрітись з депутатом, це вже якийсь плюс. А відповідно до закону, де має здійснювати прийом громадян депутат? Так, відповідно до закону, міська рада може забезпечити приймальною, тобто зазвичай це комунальні установи, або сам депутат може на свій розсуд десь зробити приймальню, де йому, наприклад, зручно приймати людей. Як було офіси партій? Офіси партії також може бути. Я не бачу тут насправді нічого поганого. От, наприклад, депутат Лев Бірюк і депутат Віталій Діденко, вони приймають в офісі партії. Але чомусь адреси вказані в них на сайті. Віталія Діденка – це Озерна, 28 школа, а в Лева Васильовича – це 18 школа на вулиці Купріна. Чому не поміняти просто адресу? Вам зручніше там. Може бути аргументація, що, наприклад, на Озерній чи на Купріна, там їхні виборці ближче. Але ж вони, коли прийдуть, вони, вибачте за слово, поцілують двері. А їм потрібно поспілкуватися з депутатом. Хоча, справедливості заради, працівники цих шкіл, бо це школи, вони знають, де знаходяться, де дійсно можна знайти депутата, вони перенаправляють. Але краще цей момент врегулювати. Тобто, якщо дуже маєш велике бажання, то знайти можна. Так, знайти можна, тут немає проблем. Ця інформація, можна її порівняти і піти пошукати. А звіти? За що звітують? Як звітують? Як повинні? Як є насправді? Депутатські звіти, насправді, в нас є дуже, почнемо з хорошого, насправді, в нас є дуже хороша традиція відкритого публічного звітування. Не кожна міська рада, не в кожній міській раді є такі традиції відкритого звітування. Тобто, дійсно, приходять люди, дійсно, депутат звітує на відкритій зустрічі, про яку попередньо попереджають. Тобто, в цьому лише плюс. І це, я наскільки пам'ятаю, що за минулої каденції теж було. Тобто, це така місцева традиція, так називаємо це. А от щодо якості звітів, вона покращилась. Тут є, у нас є 5 критеріїв, за якими ми оцінювали звіти. Хочу уточнити, там є графік звіту і звіт, власне, сам. Так. От я бачила, що у деяких депутатів було так, графік звіту є, а звіту немає.
Ну, це вже порушення, так? От є, та, ну, так, депутат має оприлюднити звіт. Ну, я не можу, наприклад, потрапити до всіх депутатів. Так. Але я можу взяти звіт, ознайомитись. Є хороші звіти, з яких ну, от все зрозуміло, чим займався депутат. Так. Ми от виділили це Василь Треняк, Богдан Міхняк і Ігор Мельничук. От в них звіти там абсолютно всім критеріям відповідають. Зрозуміло, чим займався депутат. Якщо, наприклад, в Ігора Фічука там більше слайди презентації, то в двох інших депутатів це текст, але це текст на один чи на два листки, в якому ти прочитаєш і ти розумієш, що твій депутат взагалі робив. І він не розказує про якісь ефемерні речі, він розказує, які є програми міські, що, що цікавого безпосередньо мешканцю. А чи є у звітах те, що, власне, чим не особливо і повинен займатися депутат? Є депутати, які там публікують фото встановлених ними лавочок. Ну, питання, це лавочки встановлені через звернення депутатське, чи це просто депутат дав там умовних кілька тисяч гривень, щоб встановили лавочки. Якщо варіант перший, то він молодець, якщо варіант другий, то на що він тоді ставав депутатом? Ну, будемо відвертими. Давайте будемо розрізняти благодійництво і депутатство. Депутат насправді не повинен вкладати своїх коштів. І є благодійництво, якщо хочеться займатися благодійністю, займається благодійництвом. Тут проблем немає. А якщо депутат займається благодійництвом і це виставляє питання, можливо, він не благодійник, а можливо, він інвестор? Участь у сесіях, чим, власне, обов'язково повинні займатися депутати, незалежно від того, чи встановлюють вони лавочки, чи організовують якісь туристичні поїздки. От як з цим? Насправді участь у сесіях у нас покращилась порівняно з минулим роком. Немає депутатів, які б відвідали от менше половини засідань. Минулого року була Наталія Сопкова, цього року вона виправилась, да. Відвідує засідання. Тобто там у звіті є більше 50%, так? Більше, ну, всі депутати більше половини засідань були. Насправді відвідуваність стала кращою, якщо брати загалом. Є депутати, які відвідали фактично всі засідання, таких 12 у нас. Ну і відповідно решта депутатів вже менше, але не менше половини. Тобто, бо є по закону, якщо депутат протягом року пропустив менше більше половини засідань, можна розпочати процедуру відкликання. Вона дуже складна. Якщо я не помиляюсь, це одне тільки місто, якесь в Україні, і причому це не обласний центр. От вони пройшли повністю процедуру і депутата відкликали. Тому що, до речі, останнє слово в цій процедурі саме за партією. Партія відкликає. А щодо роботи в комісіях? Так, робота в комісіях, до речі, теж є прямим обов'язком. Я перечитав ще раз закон. Це є прямий обов'язок депутата, робота в постійних комісіях. І якщо він, наприклад, працює, то він на час роботи в своїх комісіях, він звільнений від своєї основного місця роботи. Тому тут ситуація дещо гірша. Депутати, до речі, гірше стали відвідувати комісії. Є три депутати, які пропустили більше 50% комісій. Так, боюсь помилитись. Так, це Лев Бірюк, Олександр Сидорук і Наталія Сопко. От найбільше половини комісій їх не було. Ну і це вплинуло на їхню оцінку. Так, відповідно, це вплинуло на загальну оцінку, вони нуль відтримали за цим критерієм. Хочу ще зазначити, шановні глядачі, що на сайті attestation.in.ua можна ознайомитися з докладною інформацією про результати моніторингу роботи депутатів, яких оцінювали, в тому числі і депутатів Хмельницької міської ради. Там виставлені оцінки всіх наших депутатів Хмельницької міської ради. Пане Олеже, то кого визнали найкращим і кого навпаки? Та, минулого року, в порівнянні воно цікаво, минулого року не було в нас депутатів-відмінників, так би мовити, які отримали 5 балів підсумкову оцінку. Цього року є депутат Ігор Мельничук. До речі, щодо нього цікава ситуація, в позитивному сенсі цікава, що депутат не проводить, вони зараз депутати не проводять прийом, але він у соціальній мережі Facebook постійно пише: я не можу, вибачте, провести прийом, пишіть мені тут. Ну, це хороша практика, це треба переймати. Він отримав у нас 5 балів, максимальну оцінку. Мінімальну оцінку отримав Руслан Афійчук, це 1 бал, це другий рік поспіль. І також у нас ще було експертне опитування,
частина ваших колег теж брали в ньому участь, тому що ми можемо, ну, можливий такий випадок, коли депутат формально виконує всі свої обов'язки, а насправді він страшенний корупціонер і так далі. Тому якось потрібно було розбавити там, сухі цифри таким поглядом ззовні. Так, я це... так вже емоційно, ніби це так, все так, оцінити. Так, ну такі, знаєте, приз глядацьких симпатій. Так, так. Кого ми опитували? Це були 18 експертів, це журналісти та громадські активісти, тобто люди, які так чи інакше контактують з депутатами, тому що в нас дуже мало людей в місті, які дійсно займаються от, дослідженням роботи депутатів. Тут перше місце у нас за голосами набрав Ігор Мельничук, а перше місце, як найгірші депутати, в нас розділили двоє, це Олександр Скочеляс та Руслан Афійчук, відповідно. Знову Руслан Афійчук. Так. У нас ще має доєднатися до нашої програми Михайло Кривок, секретар Хмельницької міської ради. Пане Михайле, доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Вітаємо вас. Ви вже бачили результати моніторингу? Бачив. І наскільки... Так. Присутні, а той раз такої можливості не було. Бачив, ознайомився. Наскільки таку оцінку ви вважаєте об'єктивною? Ви знаєте, серед колег-депутатів були різні думки щодо об'єктивності, доцільності опитувань. Я, як депутат, після скликання, як секретар ради, вважаю опитування дуже доцільним. Ну, по-перше, я його вважаю об'єктивним. Це погляд з боку. Тому що ми можемо себе хвалити, ми можемо розказувати, які ми хороші депутати, але коли з боку оцінюють, коли є певні критерії, на мій погляд, правильно, ну, для мене особисто це стимул. Для тих, ну, як сьогодні згадував Ігор Олегу, на фракції, це теж стимул. Це теж стимул. Тобто люди, активісти, Олег, зокрема, заставляють не краще. Скажіть, як у міській раді реагують на те, що деякі депутати не зовсім з результатами моніторингу не дуже сумлінні у виконанні своїх депутатських обов'язків? Олег сьогодні вже зазначив, що при кінці несумлінного в лапках депутата він розказав прописаний механізм. На практиці він рідко реалізовується. Звичайно, що для мене, як для секретаря міської ради, слухати цю інформацію, хоч більше було відмінників, кажучи мовою, більше було на 5 і 4, але, на жаль, є такі. Я відповідаю так, що наш іспит і тільки виборець нам поставить реальну оцінку. А як впливає і активна діяльність депутатська, і не дуже активна загалом на роботу міської ради? Чи відчувається це якось? Ви знаєте, робота міської ради – це депутатів у постійних комісіях, це робота депутатів під час пленарних засідань, депутатів і представництво депутатів у тих комісіях, в яких вони обрані. Власне, завжди, ну і другий поспіль скликання, перші 2-3 роки активність депутатів чомусь в останні роки каденції вона втрачає інтерес депутатами до виконання своїх обов'язків. Я не міг нахвалитися в перші 2 роки саме цією каденцією депутатів, тому що стали депутатами багато людей, які ніколи депутатами були. Спочатку вони дуже активно вникали в
обов'язки старалися брати участь у всіх засіданнях, але з часом активність знижується. І те, що Олег казав, повністю згоден з ним. Ви сказали, що якось покарати депутата важко. Це складна процедура. А чи будете якось відзначати кращих? Кращих я, як секретар, стараюся відзначити кращих до дня місцевого самоврядування, міському голові, для відзначення певний список, для того, щоб міський голова нагородив, а так обласній раді, голові обласної ради для депутатів. Тобто кращих ми відзначаємо у професійне свято, до дня місцевого. І наостанок, які оцінки ви отримали? Які я? Ну, я десь звучу. На сайті стоять п'ятірки, але загальна чотири. Я знаю, ми з Олегом спілкуємось в житті, як прості, звичайні люди. Ми навіть граємо у футбол, тому ми можемо дозволити собі один одному. Я знаю, де я недопрацьовую, і, в принципі, є куди рухатися. Ви зробите висновки. Дякую, пане Михайле, за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Всього доброго. До побачення. На скайп-зв'язку був секретар Хмельницької міської ради Михайло Кривак. А до вас, пане Олеже, таке запитання. Якщо отак коротко сказати, ви вже казали, що зміни відбулися. Яка роль вас у цих змінах? Як ви її оціните? Що ви робили для того, щоб відбулися зміни? Ми постійно ми дивилися на депутатів з різних сторін. Так. Що депутати пишуть, як вони приймають. Ми протягом року ми не просто от сиділи там і записували, нікому нічого не казали, а тут добрий день. Угу. Ні, такого не було. Ми от системно, у нас щомісяця виходила аналітична якась стаття по тому чи іншому аспекту роботи депутатів. На цьому ж сайті є всі статті, от по місту Хмельницькому можна почитати. Тобто, ну, ми постійно нагадуємо, ми не можемо по-іншому якось вплинути на депутатів, як спілкуватися з ними. І спілкуватися через медіа, також показувати нашим громадянам, ну, якими повинні бути депутати. Тому що, ну, от мені досить цікаво, коли наші мешканці йдуть, наприклад, до лікаря, вони ж не обирають лікаря, який він гарний, чи в нього там одяг хороший, чи він вам в приймальні дасть цукерочку, наприклад. Вони обирають його за цю роботу, яку він безпосередньо повинен робити. От якщо так підходити до виборів, якщо вибирати депутатів, задуматись над вибором депутата довше, ніж вибирати телефон, тоді будуть зміни на краще. Якщо якимось слугуватися чіткими критеріями, тоді дійсно ми зможемо покращити роботу депутатів. І, ну, ми тут будемо говорити, там якісь буквально деталі вже розбирати, там, що не буде, коли не буде чого розбирати. От. Тому потрібно постійно про це говорити. Тому що, ну, відверто кажучи, нам в місті пощастило. Пощастило з депутатським корпусом. Вони відкриті, ну, більшість депутатів відкриті, доступні. Мешканці можуть спокійно потрапити до них на прийом, якщо не до них, до помічників. Так, це не зовсім правильно, тому що депутат має проводити особистий прийом. Але все ж, ну, можна донести свою позицію. І якщо, знаєте, як студент-трійчник, який отримує оцінку, коли він постійно дістане свого викладача, то от так само потрібно з депутатами працювати, нагадувати, от що от потрібно нам зробити там, прибудинкову територію і так далі. Але не за свої кошти, а просунути якусь програму прибудинкових територій. Тому що так можна змінювати на краще. Ви оцінювали, ну, за певною методикою те, як працюють депутати. Напевно, цікаво би було, як оцінили б самі виборці, наші жителі Хмельницького, депутатів. То, коротенько, де інформація є відкрита, де можна ознайомитися з тою інформацією? Можна просто набрати атестацію депутатів місцевих рад, трохи складно, і все буде. Так. Добре. Дякую вам за розмову. Дуже коротко ми розказали, як
виконують свої депутатські обов'язки наші обранці в Хмельницькій міській раді. Ви, шановні глядачі і радіослухачі, можете також перевірити, подивитися і погодитися чи не погодитися з оцінкою громадської організації «Хмельницька ініціатива», представник якої голова громадської організації Олег Черненко був з нами сьогодні в ефірі. З вами я прощаюся до наступної теми дня. Бережіть себе. На все добре.